представили нового голову Волинської ОДА. Чи готові комунальники Луцька до снігопадів? Волинські спортсмени з інвалідністю показали, як готуються до змагань. Про події, що відбувались у місті та області у вівторок, 3 грудня, дізнаєтесь у підсумковому випуску новин на часі в прямому ефірі «Аверсу» працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Спроба самогубства на вулиці Чорновола, що у Луцьку чоловік намагався накласти на себе руки. З власних джерел нам стало відомо, що в квартирі перебувала дитина, яка і бачила, як чоловік намагався вкоротити собі віку. Звичайний виклик, приїхали, побачили дитину, яка лежить на підлозі, і в неї тебе закрили. І все. А там далі, я думав, на залізничній 15, чесно, вам про центр скаже більше. В міській лікарні нашим колегам вдалося побачитись із чоловіком, який хотів накласти на себе руки. Проте спілкуватись і розповісти, що стало причиною такого вчинку, він відмовився. Я не хочу з вами розмовляти. Об'ясніть, що ви ко мені лізете? Я маю в кабінеті лікаря. До Зеленського підіть, сходіть, які відтягли хлопець. Лятошников забрал все пільги. А ну-ка, давай-ка звідси погуляй-ко. Такими вигуками на Волині ветерани АТО зустрічали нового голову ОДА. Сьогодні відбулося офіційне представлення очільника області. Ним став колишній поліцейський з Луганщини Юрій Погуляйко. Представляти нового голову обласної державної адміністрації на Волинь приїхав перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов. На гостей журналісти та запрошені очікували 1,5 години. Дуже пробачаюся, що ви чекали мене так довго. Ще зранку у нас сніг випав, місто стоїть, все в пробках. Ще зранку був у посольстві США, не міг до аеропорту доїхати, тому вийшла затримка. Дуже вибачаюсь. Президент України Володимир Зеленський в інших областях приїжджав особисто представляти голів ОДА. Волинь стала винятком. Сергій Трофімов запевнив, що глава держави хотів приїхати, однак не зміг через невідкладні державні справи. Тому сьогодні за дорученням голови держави маю честь оголосити нового голову обласної державної адміністрації. Указ президента України про призначення Погуляйка Юрія Михайловича, головою Волинської обласної державної адміністрації. Наказ вам віддаю. Дякую. Після офіційного представлення новоспечений губернатор Юрій Погуляйко виголошує коротку промову. Текст читає з папірця. Помітно, що українською йому важко розмовляти. Каже, що усвідомлює відповідальність перед президентом і мешканцями області і зазначає, що з призначенням на посаду очільника Волині у його житті розпочинається найскладніший етап. Сьогодні починається найбільш складний етап в моєму житті, бо для мене голова облдержадміністрації – це не посада, а парадигма мислення. Серед членів своєї команди хочу бачити патріотів-професіоналів, а не лояльних до будь-якого керівництва не роблять. До критики ставитимусь з розумінням, аналізуватиму і виправлятиму все. В своєму житті завжди притримувався принципу «хочеш змінити державу – почни з себе». Користуючись нагодою, депутати Волинської обласної ради, які були присутні на заході, закликали нового губернатора та заступника керівника Офісу президента вплинути на вирішення низки нагальних проблем області. Зокрема, просили допомогти у розблокуванні роботи комунального підприємства «Волиньприродресурс», зупинити приватизацію «Волиньторфу». Окрім того, наголосили на проблемі обміління Сітязя, добудові 10-ї шахти у Нововолинську та необхідності реалізації багатьох інфраструктурних проєктів. Після офіційного представлення новий губернатор і заступник керівника Офісу президента пішли до малої зали облради, де на них чекали атовці, що бажали поспілкуватися з новоспеченим головою ОДА. Гуляй! А ну-ка, давай! Звідси там! Присутні
висловили обурення заступнику керівника Офісу президента щодо призначення на місцевого Погуляйка на посаду голови Волинської ОДА. У місцевих є така вада, на жаль, на мій жаль, коли люди хочуть бути для всіх добрими, розумієте? Коли потрібно вирішувати якісь складні питання і з місцевими царьками воювати, вони хочуть зі всіма мати добрі стосунки. У нас є такі приклади, і ми там вже поміняли. Ми самі воювали тут з місцевими церквами, ми це добре знаємо. Ну так це виходить, це те ж саме призначення, як колись призначили Савченка сюди. От Порошенко призначив сюди Савченка, теж міліціонера бувшого, теж вроді як для боротьби з місцевими елітами. Ви ж знаєте, ми з Порошенка нічого не маємо. Ні, я вам просто кажу, що виходить те ж саме. Тобто міліціонер київський приїхав на Волинь губернатором для боротьби з місцевими елітами. І зараз виходить, при вас теж приходить. У нас немає завдання боротися з місцевими. У нас є завдання розвивати область, залучати інвестиції, створювати робочі місця, комунікувати з громадою і вирішувати всі складні питання. Пане Погуляйко, я бачу, як це робити. Це не так легко. Це не так легко. Тому я би хотів просити вас про допомогу. Окрім того, присутні звернулися до Юрія Погуляйка з проханням пояснити ситуацію щодо участі його у зриві акції протесту проти відведення українських військ у Золотому. Зокрема, дещо раніше голова Нацкорпусу Андрій Білецький повідомляв про те, що Юрій Погуляйко, який перед призначенням на Волинь займав посаду заступника голови Луганської ОДА, винний у зриві акції протесту проти відведення українських військ у Золотому. Також Білецький зазначив, що Погуляйко відомий на Луганщині як людина, яка кришує незаконну вирубку лісу. Свою причетність до цих двох фактів Юрій Погуляйко заперечив. Ну, у вас є така наявна інформація, що дійсно я ніяких заяв, шановні, ніяких заяв, ні позовів до прокуратури, до СБУ, до поліції я не давав. Це все маячня, і вас водили в оман. Я вам ще раз кажу. Ми військові люди, да? ми довіряємо нашим командирам безпосередньо. Да? Юрій Михайлович так учасник. Почуйте мені. Він помилився, пан Білецький помилився. Пан Білецький помилився, так? Да? Зателефонуйте йому, будь ласка. Відбувалося на блокпості, це як ви називаєте? На якому блокпості? Ну мені там не було і ніяких команд. Шановні, вас всіх обманув начальник поліції. Я вам ще раз кажу. Начальник поліції. Начальник, мене не було. Шановний, мене не було на тому пості. На місці вам не було, а з вами згоджується. Ніяких дій сам зі мною ніхто не згоджував. Я вам це правду кажу. Нагадаємо, що як тільки стало відомо, що новим очільником Волинської ОДА збираються призначити колишнього міліціонера з Луганщини Юрія Погуляйка, депутати Волинської обласної ради та Луцької міської ради висловилися проти такої кандидатури. Обидва депутатських корпуси направили президенту застереження щодо такого призначення. Та Погуляйка таки поставили керувати Волинською ОДА. Заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов під час офіційного представлення нового губернатора звернення депутатів обласної ради до президента назвав емоційним, а не раціональним рішенням. Чи звертав увагу президент на той момент, що все-таки Волинська обласна рада і Луцькі міські депутати проголосували проти призначення пана Погуляйка на посаду губернатора? Звертав. Президент каже завжди, що він готовий до діалогу і співпраці, а не готовий до ультиматуму. Після президентських виборів минуло півроку і лише зараз Волинь має нового очільника обласної державної адміністрації. Саме Юрій Погуляйко буде представником президента в області. До слова, до призначення на Волинь Юрій Погуляйко працював заступником голови Луганської ОДА. Ще раніше був у правоохоронних органах. Чи виграє область від призначення на посаду голови Волинської ОДА Юрія Погуляйка, покажуть результати його роботи. Але очевидною є тенденція, що влада взялася призначати головами Волинської ОДА не місцевих колишніх правоохоронців. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Новоспечений голова Волинської облдержадміністрації Юрій Погуляйко звільнився з правоохоронних органів Луганщини якраз через місяць після того, як Луганськ захопили сепаратисти. Про це Юрій Погуляйко розповів в коментарі телеканалу «Аверс». Я вместе с координаторами
Луганской области на каждого города собралось по 3 человека. Мы уже приняли решение об организации Луганской республики. Это Луганск. Мы ждем, когда выйдут работники милиции, которые защищали Главное управление МВД Украины. Сейчас сказали, что они разоружились и сейчас выйдут по этому коридору в автобусы. Це події 29 квітня 2014 року у Луганській області. Цього дня частина України потрапила під контроль сепаратистів. На відео якраз захопили Луганське управління міліції. Правоохоронців виводили коридором ганьби. І, судячи з усього, новий губернатор Волині Юрій Погуляйко був якраз у цих рядах. Зі слів самого Погуляйка, він дійсно працював у Луганській поліції у 2014-му. Звільнився, як він сам пояснює, в кінці травня або ж на початку червня. Що робив ще цілий місяць в окупованому Луганську – питання відкрите. А скажіть, будь ласка, а де ви працювали у 2014 році, коли захоплювали Луганську адміністрацію і міліцію? Я працював в поліції, тоді ще в міліції, але це таке оперативне управління, яке, ну, ви навряд чи ви слухали. Ну, не в Луганську. В травні, в Луганській області, я з травня 2014 року. Вас що цікавить? Де я працював, на якій посаді? Так, в якій області саме ви в поліції працювали у 2014 році, коли відбувалися захоплення? Це головне запитання. Область я не здавав. Можу назвати трохи згодом прізвище. Розповім. Так ви в Луганській області працювали на той час? В травні. Наприкінці травня, початку червня, я дійсно працював в Луганській області. Але була команда вийти, всі вийшли, і я був на території, яка підконтрольна українській владі. Угу. Да. І теж стояв за цілісність і, ну, ви розумієте, про що. Будь ласка, а ви готові показати вашу трудову книжку, щоб ми дійсно відслідкували, що це насправді є? Взагалі. Зараз я скажу, що трудової книжки зі мною немає, а я привезу вам. Добре. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Сьогодні ж у Луцьку заступник голови адміністрації президента Сергій Трофімов продемонстрував, що не зовсім орієнтується, яка ж середня зарплата в українців. Він вважає, що наші співгромадяни заробляють в середньому 10-20 тисяч гривень на місяць. На його думку, це дуже мало, тому вони і їдуть за кордон на заробітки. Такі власні висновки Сергій Трофімов озвучив під час представлення нового губернатора Волині, колишнього правоохоронця з Луганська Юрія Погуляйка. Ви сказали, що в Україні зараз люди не хочуть працювати за 10-20 тисяч гривень, а їдуть на заробітки. А скажіть, будь ласка, яка зараз в Україні середня зарплата? Не можу вам сказати. Чому? Бо не знаю. Працюю, не читаю новини, не бачу телебачення. А 10-20 тисяч – це великі гроші? 10-20 тисяч? Ну, я вважаю, що це невеликі гроші. Зимовий період з ожеледицею та снігопадами – завжди випробування для комунальників. До того ж, лучани часто нарікають, що до перших опадів відповідні служби ніколи не готові. Яка ситуація цього року та чи достатньо в місті одиниць спецтехніки, аби вчасно та ефективно чистити луцькі вулиці від снігу, розкаже наша Віра Шевчук. Лучани нарешті дочекалися першого снігу. Та чи були готові до нього комунальники, зараз дізнаємось. Директор комунального підприємства «Луцьк Спецкомунтранс» Валерій Кузьмич запевняє, цього року перший сніг не заскочив зненацька. Спецтехніка в повній бойовій готовності. Каже, вже до 8-ї години вечора ситуацію на дорогах впорядкували. Ми мали змогу спробувати, як наші автомобілі готові до цього. Сьогодні вночі працювало 5 одиниць спецтехніки. Я думаю, що за сьогоднішній день все буде зроблено. І вже наслідуючи сильніші морози, я думаю, що вони спрацюють ще краще. Комунальники кажуть, цьогоріч самостійно зібрали новий снігоочисник. Втім, цю спецтехніку ще потрібно налаштувати. Це нове обладнання, яке ми придбали останній раз в цьому році. Літом буквально місяць виставили. Працює цю зиму, має працювати добре. Дежурили першу ніч на перший сніг. Показало, що працює, але
недостатньо висип солі. Проводимо налаштування. Я думаю, що на слідуючу зміну буде працювати. Що стосується запасів солі для посипання доріг, в Луцькспецкомунтрансі кажуть, їх більш ніж достатньо. Чи слід очікувати снігопадів найближчим часом, спитали у синоптиків. У Волинському обласному центрі з гідрометеорології запевнили, сніг випаде хіба що наприкінці місяця, якраз перед новорічними святами. Найближчими днями істотних змін температурного режиму ми не очікуємо. Нічна температура буде 1,6 градусів з позначкою мінус, а денна коливатиметься близько 0 градусів. І до вихідних без опадів, а у вихідні ми вже очікуємо проходження атмосферних фронтів, що зумовлять невеликі опади у вигляді мокрого снігу і дощу. Синоптики наголошують, до кінця грудня погода швидше нагадуватиме весняну. Тож, якщо ви чекаєте лопатого снігу, будьте готові милуватися ним на новорічні свята. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Підсумки бюджетної комісії обласної ради. 8 питань порядку денного відправили на доопрацювання у обласну державну адміністрацію. Причина – зекономлені кошти бюджету мають бути використані доцільно. На засіданні була наша кореспондентка Анна Романчук. На засіданні бюджетної комісії вирішували питання, як правильно поділити кошти обласного бюджету. Адже вдалося зекономити близько 7 мільйонів гривень. Тож у сесійній залі представники головних розпорядників коштів, а це управління охорони здоров'я, освіти, культури Волинської ОДА, виступали із пропозиціями, куди їх направити. Однак депутати не підтримали працівників виконавчої влади. На думку голови постійної комісії з питань бюджету Михайла Імбаровського, це питання потрібно обговорити детально. Раніше на бюджетних слуханнях. Ми сьогодні не погодилися з цими пропозиціями, які запропонувала, зокрема з цих пропозицій, які запропонувала обласна державна адміністрація, тому що ми маємо вже сьогодні початок зими, деякі види робіт, куди планувалося, куди адміністрація пропонувала профінансувати, і, наприклад, вкладання бруківки при температурі мінус 2 градуси – це нереально. Тож вже незабаром розпочнеться процес бюджетних слухань, де розпорядники коштів та депутати вирішуватимуть, що потрібно профінансувати першочергово, адже ресурс обласного бюджету обмежений. Враховуючи те, що політика держави, наприклад, зменшення дотації державного бюджету на підтримку закладів охорони здоров'я і освіти з 580 мільйонів у 2019 році, зараз ми маємо тільки з державного бюджету 319 мільйонів. Тобто різниця понад 200 мільйонів і треба буде десь шукати, компенсувати. Ми не можемо собі дозволити фінансувати те, що ще може почекати. Тому позиція депутатів була такою, ми відправили на доопрацювання і те, що потрібно справді, готові підтримати. Думаю, що в п'ятницю підкориговані проекти розпорядження обласної державної адміністрації ми зможемо прийняти. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Оглянули замок та завітали у художній музей. У Луцьку парламентарі під час виїзного засідання комітету познайомились із історією міста, з його мистецькою спадщиною, а разом із тим обговорили і проблеми, які можна вирішити на законодавчому рівні. У другий день виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики делегація нардепів та урядовців завітала у Луцький замок. Тут гості оглянули музей книги, дзвонів, руїни церкви Іоанна Богослова, а також піднялися на верхівку однієї з веж замку. Відвідали парламентарі і художній музей, де для них провела екскурсію завідувачка музею Зоя Навроцька. До слова, заступниця міністра культури, молоді та спорту Ірина Подоляк серед картин знайшла тут роботу улюбленого художника Лукаса Кранаха старшого. Насправді чудовий музей, в якому є велика любов і великий професіоналізм тих людей, які тут працюють, власне, так як зроблена експозиція, так як ця будівля функціонує і існує, і є дуже приязним простором для відвідувачів. Так, це насправді вражає. Підтримав
Утримувати музей на такому високому рівні – справа нелегка, запевняє його завідувач Зоя Навроцька. Жінка каже, аби музей процвітав та був популярним, у ньому повинна бути зібрана ексклюзивна колекція картин, яка коштує чимало. Є безперечно проблеми. Це ті ж самі проблеми, що у всій музейній царині. Перше – фінансування музею. Фінансування все ж таки повинно бути дотаційне. Музей сам в Європі не заробляє на себе. Він так, він заробляє певні кошти, але держава дає йому можливість заробити. Нині цей музей є відділом Волинського краєзнавчого музею і фінансується з обласного та міського бюджетів. Однак цього не завжди достатньо, а іноді надходження коштів з різних бюджетів навіть шкодить. Тож Зоя Навроцька переконана, музеї не можуть існувати без підтримки меценатів. Величезна проблема у музеї наповнення фондів, адже фондова збірка в музеях – це, по суті справи, кардіограма доби. Це відображення, зрими відображення естетики і набутків доби. І ось у нас дуже багато плям білих – 90-ті роки, 2000-ні роки. Музей абсолютно позбавлений закупівельних можливостей, а це повинно бути в музеї. Своєю чергою парламентарі кажуть, що зі всіма проблемами музейників в Україні добре ознайомлені. І погоджуються, потрібно вже діяти, щоб щось змінювати. Ми мусимо міняти правила. Ми мусимо міняти правила. Ми думаємо над тим, щоб, можливо, просто це чуда немає. Це треба дуже багато аналізувати. Ми думаємо про те, що, можливо, мистецькі інституції повинні мати взагалі якийсь і окремий статус всі, і філармонії, і музеї, і театри, і якісь мати інші умови регулювання, оподаткування, ніж мають інші установи, підприємства. В нас насправді величезний виклик в Міністерство культури, нового Міністерства культури – це бути почутими. До слова, законопроект про меценатську діяльність, музеї та музейну справу перебуває на розгляді у Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ірина Подоляк каже, попереду багато роботи і зміни є невідворотними. Катерина Возняк, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі. Екс-заступника начальника управління Державної фіскальної служби на Волині ще у 2015 році разом із колегою піймали на гарячому під час отримування хабара розміром у сотні тисяч гривень. Попри це, їх вина не доведена, а судова тяганина триває роками. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді відбулося чергове засідання. На лаві підсудник вже майже 5 років колишній заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби Волині Руслан Вандьо та його підлеглий Віктор Полюхович. Затримали волинських податківців ще у 2015 році на гарячому, коли ті отримували хабар у розмірі 400 тисяч гривень. За ці кошти ділки повинні були забезпечити нерозголошення порушень податкового законодавства у акті перевірки підприємства «Кроноспан.UA» на суму майже 3,5 мільйони гривень. Однак попри це, їх вина досі не доведена, а суди по цій справі тривають вже не один рік. І причин цьому вдосталь, адже щоразу, коли розгляд справи доходить до фінішної прямої, фігуранти намагаються усіляко його затягнути. Просять відвід суддів, прокурорів або ж просто не з'являлись на засідання. Хоч і справу скерували до суду ще у червні 2015-го, наприкінці 2019-го Феміда лише на стадії дослідження доказів. Під час чергового засідання у Луцькому міськрайонному суді прокурор надав відео. Матеріали. На записах правоохоронці спільно з працівниками Служби безпеки України 9 грудня 2015 року провели обшуки у кабінеті Руслана Вандьо та обшукали самого ділка. На цьому судове засідання закінчили та призначили дату наступного. Та ось скільки ще буде таких слухань та коли врешті-решт судді оголосять вирок. Та чи оголосять його взагалі – невідомо. Катерина Возняк, Вадим Демчук. Для новин на часі. На Волині судять молодика, який, за словами слідчих, незаконно збував наркотики у Нововолинську. Тепер за цей наркобізнес хлопцеві світить до 12 років в'язниці. На лаві підсудних Волинського апеляційного суду – житель міста Нововолинська Володимир Дідовик. Чоловіку інкримінують виготовлення та продаж наркотиків. Дідовика підозрюють у 5 епізодах із більше ніж 20 скоєних. За один епізод йому вдавалось збувати кілька грам наркотиків. Як вдалося з'ясувати слідство, збував молодик наркотики не сам, а зі своїми спільниками. Чоловік зараз знаходиться під вартою. Його захисник просив суд змінити йому запобіжний захід на більш м'який – домашній арешт. Жодного супротиву, при тому, як здійснювалося затримання, Дідовик не чинив, що є інформація
в матеріалах, на показання в тій частині, в якій іде співпраця, даються. Жодних дій, жодних свідків, які б могли свідчити про те, що жодних свідків, на яких міг би впливати, стороною не названо. Підсудний додав, що коли перебуватиме під домашнім арештом, то матиме змогу пролікуватися. Натомість сторона обвинувачення настояла на своєму залишити чоловіка під вартою. Адже чоловік вже був раніше судимий і до того ж може переховуватись від слідства. Міцних соціальних зв'язків немає. Офіційно на даний час не працевлаштований, свідомо обрав джерелом своїх доходів зайняття таким забороненим видом діяльності з видом наркотичних засобів. Враховуючи те, що досудове розслідування щодо даного кримінального провадження не завершено, проводяться на даний час активні слідчі дії. Заслухавши аргументи двох сторін, судді йшов такого висновку. Волинський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Вінцюк в інтересах підозрюваного дідовика залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міського суду Волинської області 22 листопада 2019 року щодо дідовика Володимира Олександровича без зміни. Тож Володимир Дідовик залишився під вартою до 20 січня 2020 року. Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко для новин «На часі». Особливий спорт. Чи можуть фізичні вади стати перепоною до бажання перемагати? Спортсмени з інвалідністю, вихованці Центру «Інваспорт» успішно захищають спортивну честь України на найпрестижніших змаганнях і доводять, що сила духу і характер в змозі подолати фізичний біль. Знаєте, от кажуть, що в спорт не приходять люди з таким характером. І це таки треба, бо коли ти хочеш досягти чогось, ну, йдеш надалі, ну, щоб до тебе побачили, що ти себе гарно зарекомендував, це відповідно треба мати стійкий і гарний характер. Нещодавно волинські спортсмени з інвалідністю стали призерами чемпіонату України з фехтування. Серед них спортсменка Олена Гетманчук, яка виборола дві бронзові нагороди у змаганнях зі шпаги та рапіри. Я отримала травму 10 років. От спочатку вдома була, а потім якось захотілося розвиватись більше. Будучи в університеті, дізналася, що є такий заклад. Прийшла сюди сама, ходила, займалась. Олексій Сундієв – заслужений майстер спорту України, переможець Кубка світу зі шпаги та чотириразовий переможець Кубка світу з рапіри. Зараз тренує нових чемпіонів. До травми займався плаванням, фехтування я не знав. Ну так вийшло, що попробував, почало потрошки получатися, потім сподобався цей вид спорту, так і вже займався, поки не попав в збірну паралімпійську. Спорт – це життя, це рух. Це спілкування, це утвердження себе в житті. Саме в центрі «Інваспорт» знайти себе та досягнути перемог допомагають тренери з таких видів спорту, як боча, веслування, параканоя, плавання, волейбол, дзюдо, зимові види спорту, легка атлетика, пауерліфтинг, футбол, шахи, фехтування та інші. Волинські спортсмени з вадами зору, слуху чи опорно-рухового апарату мають чимало спортивних досягнень. Серед здобутків – перемоги на параолімпійських, дефлімпійських і чемпіонатах світу та України. Чемпіон всеукраїнських спортивних змагань з легкої атлетики Іван Доцюра, маючи повну сліпоту. Разом із своїм напарником Євгеном Кашевським, який є очима для незрячого хлопця, вже не один раз привозили на Волинь найкращі спортивні здобутки. Мені хотілося спробувати, тому що це якби таких мало, і це якби є якимось унікальним, тому що дуже мало таких спортсменів є, і іменно нам пощастило, що в нас в Волинській області є такий спортсмен. Вже два роки нога в ногу ці спортсмени досягають перемог на різних змаганнях. Спорт – це моє життя. Нема що далі говорити, в принципі. Раз мені так дано, що я не бачу, значить працювати потрібно, щось досягти в цьому житті. Мирослава Сябер, Вадим Демчук для новин «На часі». Такими були новини доби, що минає. Журналісти «Аверсу» продовжують стежити за головними подіями Волині та Луцька, аби ви дізналися про них першими. До співпраці ми традиційно запрошуємо і вас. Номер телефону редакції 050 378 72 06. В студії працював Дмитро Ураєв. Гарних вам новин і нехай щастить.